Друзі, всіх вітаю. Сьогодні я хочу вам показати, що входить до речового забезпечення мобілізованого в ЗСУ. І так почнемо з такого совкового анахронізму, як алюмінієва фляжка, котелок, там же залізна кружка і алюмінієва ложка. Також вафельне полотенце. Чому я не віддав одразу це якомусь діду на сувеніри, тому що конкретно фляжку, котелок, чашку, ложку і ті полотенця треба буде здати по закінченню служби. Йдемо далі. Спальник. Ну, спальник, я так розумію, це просто з якоїсь волонтерки. Це не якийсь брендовий ЗСУшний. І також є каремат. Він теж, я гадаю, з волонтерки. Далі. Куртка, плащ вітровологозахисний. Куртка тепла на флісі. Утеплювач такий собі для того плаща. Далі. Кітель польовий, хебешний. Теж досить якісний, приємний. Далі. Рубашка Убакс бойова. Теж досить зручна, якісна. Далі. Фліска. Досить тепла. Далі. Термобілизна. Штани, а також кофта. Далі. Просто білизна хебешна. Теж кальсони і футболка з довгим рукавом. Далі. Дві футболки хебешні. А також поло літнє. Кулмакс. Пото відвідне. Далі. Шапка зимова флісова. Кашкет польовий літній. Панама літня. Рукавиці зимові. Дуже теплі, до речі. Рукавиці тактичні. Це, до речі, китайські. Ну, так більш-менш підійде. Далі. Шарф-труба, баф. Шарф-труба зимовий, баф. Теж ще й з резинкою. Далі. Костюм від дощу. Куртка і штани, які надягаються поверх основного одягу. До речі, цей костюм теж треба буде здати по закінченню служби. Далі. Утеплювач зимових штанів. Зимові штани вітрозахисні. Ремінь. Штани ХБ літні. Шкарпетки. Трекінгові, зимові, літні. І також баул на 120 літрів, який робиться також рюкзаком, щоб все це віднести. Так що, друзі, коли вам будуть казати, що в ЗСУ не вдягають, ходять голі босі, то можете скидати їм моє відео, щоб вони подивилися, що входить до речового забезпечення. Взуття я сюди вже не буду показувати, мабуть, зроблю окремим відео, бо це вже буде забагато. Так що тепер ви знаєте, що вам мають видати у разі, якщо вас мобілізують. Це, нагадаю, просто звичайний піхотний батальйон. Так що всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Слава Україні!